Далі в нашому випуску традиційна рубрика «Маєш знати» і ми продовжуємо знайомити наших глядачів з навичками поводження з вогнепальною зброєю. Цього разу це модифікований кулемет «Печеніг». Сьогодні в програмі Ахіллесова п'ята кулеметів, нашестя печенігів, прорив чи деградація. Програма «Культура зброї». У нас сьогодні учнем виступає голова Бориспіля, мер Борисполя Борисенко Володимир. Ми з ним розберемо стрільбу з ПК. ПКМ. Ефективне застосування МГ-42 Німеччиною підштовхнуло СРСР до ідеї виробництва свого єдиного кулемета. 1961 року було створено кулемет Калашникова під набій 7,62 на 54. Такими потужними патронами стріляли Мосінка і Максим. У цілому ПК та його версії, як от ПКМ, зарекомендували себе як невибагливі в експлуатації. Дешевий кулемет для втілення ідей комунізму, Третього Риму або, простіше, світового панування. Він сіяв смерть зі швидкістю 600 пострілів за хвилину від Афганістану і Чечні до Шрі-Ланки та Конго. Як у більшості рекордів, поставлених російською зброєю, від 34-ки до АК-47, головна перевага ПКМ – масовість його виробництва. Усього було випущено більше як мільйон екземплярів. А це в нас взагалі трофейна зброя, яка під час вторгнення в Київську область була здобута нашими хлопцями кулемет «Печеніг», модифікація кулемета ПКМ. Федорович – інструктор навчально-бойового центру підготовки до спеціальних дій. Пан голова у нас потренується, як правильно вкластися в ту зброю, і зробить декілька влучних пострілів, я сподіваюся. Хочу запитати, пан голову, як ви відноситесь до взагалі володіння зброї в наш час? І наскільки це актуальне питання для вас особисто? Особисто для мене зброя – це трошки більше, ніж навіть культура. Тому що зі зброєю я знайомий з раннього дитинства. Почали займатися з 2010 року, якщо не помиляюся. І потрошку приділяли буквально пару годин на тиждень для того, щоб освоїти, що таке пістолет, що таке автомат, що таке кулемет, що таке патрон, що таке каліматор, що таке глушник. І так потрошку такий невеличкий збиральний образ, уявлення в мене є. Кулемет. Піхотний кулемет – зброя групового застосування, призначена для підтримання піхоти. Зброя швидкострільна та далекобійна. Швидкострільність забезпечується використанням енергії віддачі для автоматичного перезарядження, яку запровадив Гаймер Максим 1873 року. У США ноу-хау нікого не зацікавило, тож автор емігрував до Англії. І там кулемет став символом британського колоніалізму. В нас є Максим, у них нема. Згодом ця зброя стане і символом громадянської війни в Росії. Тепер ви з Максимом друзья, приятелі. Півтора століття по тому модифікації Максима є й на російсько-українському фронті. Сьогодні в автоматичній зброї найчастіше застосовують принцип відведення порохових газів через стінку ствола, як у калаші. Але завдання кулемета залишилися тими самими – придушувати вогневі точки противника і зупиняти навалу нападників. Коли ми тренуємось, ми повинні тренувати прицільну стрільбу. Тому що стріляти на подавлення цілей набагато простіше. А вражати цілі завжди було складно. Тому перший головний момент – це підхід. Ми завжди рухаємось кудись, утримуємо зброю. Будь-яким чином утримуємо зброю. Кулеметчик, рухаючись, займає позицію, де у нас переходить в положення на коліно і завантажує безпосередньо
сошки кулемета в землю. Але це треба зробити недалеко, а десь на рівні своєї передньої стопи. Завантажили, де він зафіксувався, після чого переходить правою ногою, переходимо в положення лежачі, завантажуємо приклад і чітко утримуємо кулемет. Кулемет зафіксовано для ведення темпового прицільного вогню. Давайте потренуємось, пробуємо. Непогано ви лягли, заряджай. Пробуємо вогонь короткими чергами. Так, постріляємо більш довгими чергами. Вогонь. Досить зручна зброя, і привілегії також, що її легко чистити навіть в польових умовах. Вона дуже рідко, хоча сьогодні у нас були одне утикання, вона дуже рідко дає якісь осічки. Якщо декілька цинків патронів вистрілити, то ствол був би червоним. Кожна перевага може стати вадою. Далекобійність кулемета – заслуга довгого ствола, а перегрівання – його ахіллесова п'ята. Коли ствол розжарюється, влучність стрільби падає і збільшується ризик заклинювання патрона. І ще до появи кулемета охолодженню ствола конструктори приділяли неабияку увагу. Революційна ідея синхронної заміни ствола в картечниці Гатлінга, яку створили ще під час громадянської війни в США, нині широко втілюється в стаціонарних кулеметах, зокрема в авіації. Система дієва. Втім, через велику вагу не підходить для ручних кулеметів. Для охолодження Максима застосовували надійний, але важкий і непрактичний у пустелі водяний радіатор. У популярному в УНР і махновців Льюісі систему водяного охолодження замінили на повітряний інжектор. Під час пострілу спрацьовує насос, який жене повітря через кожух, остуджуючи ствол. Взірцем ручного кулемета можна вважати німецький єдиний МГ-42. Він міг використовуватись і як ручний, і як станковий. Без цієї зброї, яку прозвали «пилою Гітлера», не обходиться жоден фільм про Другу світову війну. Німці не стали морочитися з охолодженням ствола, а прискорили його заміну до кількох секунд. Саме тому до МГ-42 додавалася спеціальна азбестова рукавиця, щоб кулеметник не опікав руки. Ми розібрались вкладочкою, трошки постріляли. Пізніше ми підемо на шикарно сплановані мішенні обстановочки і достріляємо все то в більш тактичній обстановці. Одна місцевість, попрацюємо по мішенькам, у нас є декілька груп мішеней розташованих, так, по дві групи. Ми не знаємо дальність. Для того, щоб бути більш впевненим, беремо трошки нижче і будуть у нас спалахи по пісочку, і завжди можемо піднятися трошки вище. Спробуємо. Пісочок, мішенька. Але можна і прямо в ціль бити, завжди до речі. Тому заряджай. Шикарно, уражена. Він у нас аматор. В тому і є сенс головний в тому, що в цій війні фактично кожен перший, мабуть. Дуже мало професіоналів. Ми перемагаємо аматорами, ми перемагаємо такими, як Володимир. Правіше трошки попіри, правіше. Складні мішеньки. Нічого, нічого, давай цілим. Шикарно!
незважаючи на високу посаду, на місце в суспільстві, на те, що він керує цілим містом, він знаходить час на саморозвиток, на те, щоб потренуватись самому і долучити своїх друзів. Тероборона взагалі це феномен. І я вдячний Богу і вдячний тому, хто придумав взагалі, що має бути в кожному місті територіальна оборона. Це, як кажуть, як Збройні Сили, тільки дикі. Це хлопці і дівчата, які, не побоявшись, взяли зброю до рук і змогли захистити свою вулицю, свій мікрорайон і своє місто. І Київ не вдалося взяти за 3 дні, як вони хотіли, тільки тому, що наші хлопці з тероборони і дівчата, в тому числі, мали культуру володіння зброєю. Тому, шановні, культура володіння зброєю – це є надважливо в країні, де йде війна. Зброї не потрібно боятись, зброю треба вміти володіти. Ось основна мета зараз кожного українця – вміти знати елементарні навики володіння зброєю. Будь-то трофейна зброя, взята на полі бою, або зброї марки наших українських виробників чи пострадянських, але володіння зброєю зараз є рушійною силою для того, щоб ми дійсно могли перемогти в цій війні. З кулеметом працюють в парі. От як ми сьогодні відпрацювали в парі, мені було набагато легше, коли мені давали команду ззаду, збоку, що вище, нижче, правіше, лівіше. В принципі, можна впрацювати навіть навпомацьки. Коли в тебе є трасуючі набої, це буде день чи ніч, можна вражати цілі. На порозі 2000-х Росія вирішила оновити імідж свого єдиного кулемета під набій 7,62. У печенігу залишилося 80% деталей ПКМ. Головною інновацією стало зміцнення ствола, що дало змогу перенести сошку з газової камери на стволовий зріз. Практично як у ветерана МГ-42. Це поліпшило точність і полегшило прицілювання. Охолодження ствола забезпечує повітряний інжектор, як у Льюісі. Також ці класичні вдосконалення збільшили ресурс ствола – до 10 тисяч пострілів за годину без заміни. Все, то що, пан голове, скажете нам за враження від сьогоднішньої стрільби? Що я можу сказати? Стрільба? Це таке мистецтво, яким має володіти кожен мужчина, а тим паче українець. А що стосовно зброї, хочу сказати, що наша українська зброя, наш український зброяр навіть в порівнянні не йде з цим москальським печенігом. Тому перемога обов'язково буде за нами.